Літні канікули почалися з розваг та цікавинок. Свято для учнів початкових класів влаштували у Чернігові до Дня захисту дітей 1 червня. Вже стала доброю традицією співпраця управління освіти та цифрових освітніх центрів DLC. Сьогодні, в День захисту дітей, ми спланували активності для учнів початкової школи на базі 4 шкіл, в яких розміщені цифрові освітні центри. Серед іншого, на святі були присутні правоохоронці та рятувальники. Саме вони найбільше привернули увагу дітей. Працівники ДСНС давали школярам посидіти у їхній машині та скористатися бранспойтом. Нацгвардійці показували, як накладати турнікет, а також вдягали дітлахів у захисне спорядження. Круто! Шолом, вдягай! Опа! Нацгвардієць кінолог Дмитро знайомив дітлахів зі своєю вівчаркою, з якою він патрулює Чернігів. Також пес натренований на пошук вибухонебезпечних предметів. У селищі Седнів була там спеціальна операція, виходить, і у будинку закинутому. Ну, робили обшук місцевості, виходить, закинутих будинків, і знайшли там 30-мм снаряди, патрони, російську форму, карта там якась була і пару гранат. Лише на одній з локацій в районі вулиці Доценка зібралися більше 400 дітей та їхніх батьків. Дуже-дуже сподобалось, і діти з задоволенням. Навіть моя маленька дитина ходить і все розглядає з задоволенням. Це класний захід для дітей, тому що вони розуміють, що це начебто. Але по факту вони ж цього не бачили ніколи. І близько так не підходили ні до пожежної машини, ні до поліцейських, ні до собак оцих. Ну це класний захід. Ми задоволені. На жаль, свято намагалися зіпсувати рашисти. Незадовго після початку у Чернігові оголосили повітряну тривогу, і діти разом з батьками та педагогами вирушили до укриття. Втім, тривала вона недовго, і вже незабаром святкування відновили.